Тернопільські водії кажуть, що відчули значне подорожчання пального. Причин такого підняття цін не розуміють, адже курс гривні останнім часом не падав. Люди побоюються, що їздити власним авто скоро стане надто дорогим задоволенням. Відчули, як ціни зросли, і газ подорожчання відносно. Є різниця велика. Відчули збільшення ціни, багато зросла. Не розумію, чому, з чим це пов'язано, тому що достатньо, наскільки я розумію, є нафти, є бензини, але ціна безпідставно росте. Працівники заправки зазначають, помітили, що через зростання цін водії дедалі частіше переобладнують свої автомобілі на газ. Багато людей на газ перейшло. Поменшало людей, в принципі. Наскільки я знаю, це пов'язано з цінами на нафту і курсом долара. Доктор економічних наук Михайло Лучко пояснює, таке подорожчання пального має об'єктивні причини. Зокрема, близько 30 днів тому різко зросла ціна на нафту, приблизно до 50 доларів за барель. Відтак подорожчало і транспортування нафти та доставка її в Україну. Однак експерт переконаний, до підняття ціни на пальне причетна і влада. Україна повністю залежна від зовнішнього ринку, а саме від Білорусі. Сьогодні білоруська нафта, білоруський дизель, білоруський бензин займає 50% ринку України. Також зупинився Кременчуцький нафтопереробний завод. Відтак зросли ціни на поставку нафти в Україну. Також, мабуть, і держава зацікавлена в тому, що ціни на нафту зростають, адже зростають відтак платежі з податку на додану вартість і платежі з акцизного збору. Ще одну причину подорожчання науковець вбачає у нестабільності національної валюти. Каже, зростання долара всього на 1 гривню призводить до здорожчання нафтопродуктів на 80 копійок. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.